Вся громада. Яка громада? Я не рішав. От айдаровці були. Я не рішав. Ну, ти не рішав. Вони участвували в цих речах. Какая то полномочия дала тих громаді, які там собрала? Лагута вчора був, сам забирав. Сам забирав, сказали. Документ, документ, пожалуйста, з постановлення встречаємо. Послухайте. Я до вас не маю ніяких особистих претензій. Абсолютно. До вас. На сьогоднішній день ми маємо такі підтверджені докази про те, що дуже багато людей в Житомирі займаються не тією діяльністю, яку вони декларують, а саме допомогу. У вас к нам є вопроси, претензії? Ребят, я вам объясняю. Давайте так, у нас вам конкретно нету претензій. Ми просто просимо, щоб, то есть, по-нормальному було. Ми ж не можемо, знаєте, що іменно просто говорити? Я вас прошу, щоб просто, пожалуйста, ви можете самі взяти скрипку, віднести. Там в этом был рад, соберемся все, да? Кто волонтерской деятельностью занимается, там, я не знаю, там или печать как-то там поставить, ну, чтобы это все было нормально. Поймите, здесь очень много мошенников. Но мы на сегодняшний день, мы не можем взять, знаете, что сделать? Сказать, вот ты мошенник, а ты хороший, понимаете? И мы просим, ну, то есть, если вам нечего бояться, я не думаю, что здесь какие-то проблемы есть, а мы заняться этим. Мы все, что мы собираем, создаем протокол, акт. Люди подписывают минимум. Я не сомневаюсь в вашей порядочности. Я не сомневаюсь. И не мне решать, кто здесь мошенник, кто не мошенник. Мы знаем, что город занимается. И вы же это сами прекрасно понимаете. И вы знаете, ну хорошо, если у вас все чисто и прозрачно, и все это, то это же не проблема. Никто никого не обвинил в мошенничестве. Это же не проблема, ребят. У нас проблемы с водным, с теми, со всеми. Но решили, если навести такой образом порядок, айдарцы говорят, у нас стоит 4 скрипки в городе. Поехали. Начнем с наших. Опечатывайте их всеми организациями. Вообще, они начали с себя. А если бы людям их поедешь нахуй в багажнике в счастье? Опа! Потому что ты хочешь противопоставить себя всем. Я никому не противопоставлю. Тебе пришли ругаться. Так, ребят, давайте не будем. Помогали, помогаем и будем помогать. Просто будем помогать. Что хочешь? Чому? Ну, намагаємося зробити. Отака система, як Дніпропетровський, як у Львові. Така система вже діє. Ви збираєте 5 гітів. Ніхто ваші кошти, ті, які ви зробили, мабуть, на 54-ту бригаду, ніхто не прийде. Галя скаже, давайте мені, бо мені треба там Айдару віддати. Ваші ці кошти назад вам віддадуть. Перед ким звіт? Я не розумію, кому звіт? Міліції? Ну, міліція буде, представник міліції. Представник ІЦІ. Для цього треба. Не представник буде. Подожди, Валія, ви ці кошти опломбі і вам віддадуть назад. А тепер, чи видамо ми якусь бухгалтерію? Я, якщо чесно, от, якщо б я це не возив з собою, я чисто как бы, звичайно. Відкриваємо таку тетрадку. З 1.10 по 3.11. Да, сума 5675. Скільки людей? Раз, два, три, чотири, п'ять людей. Не, ну комиссия в складе, понимаешь, давайте не будем вот это цепляться к словам и все. Есть, что люди, не один человек собирает эти деньги, не два, а целая организация собирает, расходы тут же пишут, термобелье такое-то там и так далее, и так далее, и так далее. И даже написано, тут на 95-й, тут на 50-й батальон, тут написано на 50-й батальон. Три семерки. Делается то, чтобы было вот это вот, собирается прозрачно. Значит, опечатывается несколькими печатями. Согласен. И подожди, я только что говорил. Перечитываться ни перед кем не надо. Я только что говорил. Все занимаются нужным делом, правильно. Обсудили это уже, обсудили. Вот эти вот деньги, это не мои, не твои, это людские деньги. Да, и чтобы был контроль этих денег. С чьей стороны? Громади міста. Ви забираєте громади міста. Конкретні. Ні, громади міста – це
Віртуально, конкретно. Не віртуально. В сторону тоді. Про що мова, я не розумію. Реально. Ви вже були в інших працівниках організації. В общу копілку, наприклад, для мене це було. Ну, їздили, в Одені заїжджали, к Житньому базару. Я зібрала 5. Чому ви, наприклад? Це третя точка. Тобто ми хочемо, щоб в місті був порядок по поводу средств, які йдуть на АТО, щоб вони доходили дійсно туди. Такий порядок наведен уже по всім областям. По всім областям України це все зроблено, щоб було прозрачно, опечаталась скринька. Схема, де стоять одинакові несколькими печатями організацій громадських, які займаються волонтерством. І от ці скриньки вскривались не одними представителями, а вскривались несколько представителей от різних організацій. І щоб було прозрачно, куди і скільки денег получается зараз завести в облраду, проверить, посчитать и заактировать это все. Проверить ты что? Скриньки. Потому что на сегодняшний день эти все скриньки стоят незаконно. Но нам на сегодняшний день задача помогать, да, и в правовом поле. И это все у нас есть. Поверьте, что у нас все есть. Никаких насилий мы не делаем. Мы делаем то, чтобы люди все видели. Будут контролировать, не будет такого. Будут контролировать. Каждый рубль, который... Вот он будет контролировать. Ты решил. А не он, громада решила вчера. Ты чего? Дурака включаешь. Ну, может, что-то за тон вообще разговаривает. Взагалі-то я вважаю, що люди, які також займаються такого роду діяльністю волонтерською, ну, як мінімум неетично також контролювати інші. Тим самим вони якось показують, чи вони якимось вищі, чи вони більш впливові. Ну, на мій погляд, це неетично. Але взагалі, ну, я вважаю дійсно, що треба якось контролювати цей процес. А ще більше хочу сказати, що взагалі це має робити все держава, а не люди мають жертвувати свої кошти, мало то платити податок військовий, мало то ще жертвувати своїм часом вільним і займатися волонтерською діяльністю. Сьогодні, я так розумію, люди прийшли, які хочуть просто забрати скриньку з грошима, кудись її нести чомусь і десь там перераховувати. То це не можна назвати контролем. А чого тільки скриньки з грошима? Давайте тоді почнемо так, створимо дійсно, будемо, прочитаємо статутну діяльність, прочитаємо, які завдання стоять цих громадських організацій. І чому, ну, якби надається перевага, одні люди будуть контролювати інші, одні будуть працювати, збирати кошти, а інші будуть приходити забирати скриньки, чомусь кудись їх нести і щось перераховувати. Якщо брати юридично, то ні, таких повноважень немає у жодної організації громадської контролювати якусь іншу громадську організацію. Да, дійсно, це мають або на добровільних засадах, якщо, допустимо, наша громадська організація, там, рух «Автомайдан Житомир», виявить бажання надати їм просто на добровільних засадах якісь документи, надати якісь там, ну, я не знаю, там, звіти про свою, ми це зробимо. Але в примусовому порядку, ну, це не можна зробити. Собралась група людей, які займаються волонтерською діяльністю, я не отрицаю це, але не ко всім людям, які там собрались, есть абсолютно доверие, поэтому мы не хотели, честно говоря, участвовать в этом, скажем так, не совсем законной деятельности, как контролировать. Очевидно, нужно каким-то другим образом контролировать, если есть какие-то полномочия. Но в данном случае у этих людей нет никаких полномочий. Собралась группа людей, выбрали сами между собой старшего и пошли вымогать у остальных отчета. Как? В какой форме этот отчет должен быть, перед кем, как это должно происходить, это просто непонятно, ничего не понятно. Так, и тут скриньку, что забрали возле ЦУМа, да? Да, да. А что они там были, я так думаю, забрали? Да нет, там никогда не было, мы приехали, скринька стояла. Ти на дикали, дівчина втекла. Дзвонить, каже, що там не летіли, не мають. Неправда. Скринку вилучили, ах, ми маємо, ось ах. Людини не було, там були присутні члени, громада. Показати, що ми збираємо на то, ранені, на госпіталь. І навіть дітям-сирітам. А місяць тому ви збирали для кого? Ми вже не місяць, ми вже збираємо. Місяць тому для кого ви збирали?
місяць. Яка у вас тут була наклейка на машині? От дати фотографію. З Айдаром наклейка? Так. Так, значить, ти Айдару, ти наклеїли її. Ми її не клеїли, ти не суставляли. Тут є ще, тут є дітей, тут є когось. Конкретно, господи, три коляски. Тогда коляски так дают, Германия дает. Я с Австрии, откуда хочешь, привозил коляску. А вы за выход? Слышите, да? Слышь, полностью. Я не понял. У меня наглядно. Ты покажи свои. А ты свои покажи. У меня вот. Еще раз, я просто даже могу набрать телефон человека, который вам вообще. Телефон, я могу тоже набрать Путину телефон. И что тебе скажешь? Путину? Путину можешь набрать. Так ты еще и сепаратист, что ли, что ты Путину звонишь Путину? А ты что говоришь? А пацаны уже такие. Ты еще и Путину звонишь? Да. Представляешь? Вы же это говорите. Не, ну ты можешь. Дядя, я тебя знаю еще с 90-х годов, какой ты фармазон. Не надо мне рассказывать. Я даже тебе покажу, блядь, слышь, где ты живешь. Я тоже найду. Знаешь? Знаю. Так я тебе еще раз говорю, знаешь, что ты за хрен? Здесь в этой скриньке не было ни даты. Вот здесь у вас хоть актировала, что с датой 23-го. А там без даты. Здесь ничего. Человек бросил. Не может идти. Больше нет. Журналіста, а ви що не бачите, що це робиться? Тренальот? Ви тренальот не бачили? Що дівчата не зникають? Ось тут, от тільки що було. Ви сняли? Що сняли? Ви послухайте, нас матюгаєте і все.